Популяризація здорового способу життя серед населення – один з кроків на шляху до здоров'я нації, що є основою успішної держави. Адже здорові люди – це сильні люди. Роботу в цьому напрямку вже розпочали працівники служби у справах дітей та сім'ї виконавчого комітету Славутицької міської ради. З 15 жовтня по 19 жовтня дійсно проходить у місті Славутичі загальноміська акція «За здоровий спосіб життя». У цю акцію входять книжкова виставка в бібліотечно-інформаційному центрі, де славутичани можуть ознайомитися із літературою, яка стосується здорового способу життя, а також негативного впливу на стан здоров'я і на стан здоров'я дітей. Також є зустрічі із дорослими, законними представниками, опікунами, опікувальниками, батьками. Та будуть зустрічі із Чернігівською міською громадською організацією «Центр духовної та соціально-психологічної реабілітації «Перемога» і представляти буде дану організацію Кудласець Сергій Андрійович. Зараз в бібліотечно-інформаційному центрі і проходить зустріч із дорослими з питань негативного впливу наркотичних речовин на організм людини. Протягом цього тижня будуть проходити зустрічі з суб'єктами підприємницької діяльності з метою непорушення правил торгівлі спиртними напоями та тютюновими виробами відносно дітей. Будуть спілкування, будуть буклетики роздаватися, щоб суб'єкти підприємницької діяльності бездоганно виконували дані правила торгівлі. Також 19 жовтня буде легкоатлантичний годинний біг, який буде входити у загальноміську операцію «Здоровий спосіб життя». Ми запрошуємо всіх славутичан, дорослих і дітей віком від 4 років взяти участь у даному пробігу. В рамках цього пробігу буде флешмоб, який буде називатися «Ми, славутичани, обираємо здоров'я». Також буде благодійна акція, яка кошти будуть йти на нашого славутичанина 34-річного чоловіка, молодого чоловіка Старкова Дмитра Андрійовича, який потребує нашої з вами і допомоги, і уваги, і матеріальної підтримки. Тому запрошуємо всіх славутичан відвідати наші заходи в рамках акції «За здоровий спосіб життя». Бажаю всім гарного здоров'я. Лекція щодо профілактики негативного впливу наркотичних речовин на організм людини, яку провів представник центру «Перемога», що на собі перевірив пагубний вплив наркотиків та весь спектр проблем, що несе за собою їх вживання, була досить змістовною, відкритою та схожою на сповідь. Мабуть, важко щоразу оголювати свою душу. Та все ж сподіваємося, цей захід не минув марно, і кожен слухач відкрив для себе щось нове та корисне. Те, чого не зрозумієш, доки не опинишся сам на сам зі страшним ворогом людства – наркотиком. Отож, бережіть себе та своє здоров'я, розвивайте у собі звички здорового способу життя, займайтеся спортом та не хворійте, бо найвищий скарб людини – її життя, важливу роль в якості якого відіграє здоров'я.